Привіт, друзі! Мене звати Ніка Мінченко. І сьогодні я покажу вам, що я маю на своєму столі. Перше – це кава. Це кава. Я п'ю каву щоранку. Ця кава дуже смачна. Це чорна кава. Це чорна кава? Вона чорна? Ні, це не чорна кава. Це не еспресо, не американо, не фільтр кава. Ні. Це латте макіато. Це моя улюблена кава. Я п'ю латте макіато щодня. А ще у мене є цукерки. Це цукерки Рафаелло. Я маю 1, 2, 3 цукерки. 3 цукерки Рафаелло. Я люблю їсти цукерки і пити каву. Добре, що ще? Ще у мене є комп'ютер. Це не комп'ютер, це ноутбук. Це мій ноутбук. На ноутбуку я працюю. Я читаю імейли, пишу імейли, роблю слайди для відео, монтую відео для Ютубу. А ще іноді я дивлюся фільми. Коли я дивлюся фільми, я люблю одягати навушники. Це навушники. Я одягаю їх на вуха, тому вони називаються навушники. На вуха. В навушниках я дивлюся фільми або слухаю музику. Бо в навушниках музика має гарну якість. А я люблю слухати якісну музику. А ще в навушниках я роблю дзвінки з колегами та студентами. Отже, це навушники. Що ще? Ще у мене є ручка. Я пишу ручкою. І ще у мене є записник. Ви вже бачили цю ручку і цей записник в інших відео. Цей записник блакитний? Цей записник блакитний? Ні, це не блакитний записник. Він чорний і трішечки білий. Чорно-білий. Цей записник чорно-білий. В цьому записнику я пишу плани на день. Мої плани на день. Що мені треба зробити? Сьогодні мені треба зняти відео на YouTube. Мій план на день – зняти відео на YouTube. І я пишу це в моєму записнику. Що ще я маю? Тут у мене є 2 маркери. Якого кольору ці маркери? Який це колір? Це чорний. Чорний маркер. А це червоний. Чорний та червоний. А ще у мене є олівці. Це олівці.
Скільки олівців я маю? 1, 2. 2 олівці. Я можу писати або малювати картини олівцями. До речі, я люблю малювати. А ви любите? Я дуже люблю малювати на планшеті. У мене є планшет. Це планшет. Також у мене є стілус. Це стілус. І я люблю малювати на планшеті в програмі Procreate. А ви вмієте малювати? Напишіть в коментарях. Так, планшет, записник, ручка, кава, цукерки, олівці, маркери. Що ще я маю? Тут у мене є папір. Це папір і конверти. Папір, конверти. Скільки конвертів я маю? 4. 1, 2, 3, 4 конверти. Я можу написати лист другові. Я пишу лист другові. І я можу відправити другові конверт з листом. Добре, що ще у мене є? У мене є книга. Це книга, яку я зараз читаю. Це класична українська література. Маруся Чурай, Ліни Костенко. Скажіть, це проза? Це проза чи ні? Ні, це не проза. А що це? Маруся Чурай – це поема. А хто автор? Автор жінка чи чоловік? Автора звати Ліна Костенко. Ліна – це жіноче ім'я. Отже, автор книги – жінка Ліна Костенко. А книга називається Маруся Чурай. А якого кольору ця книга? Вона зелена? Ця книга зелена? Ні. Книга червона. Це червоний колір. Це дуже цікава книга. Дуже цікава історія. Щоб читати книгу, у мене є окуляри. Це мої окуляри. В окулярах я добре бачу. Я добре бачу вас. Я добре бачу ноутбук. Я добре бачу текст. Без окулярів я погано бачу. Тому я люблю працювати в окулярах. Іноді в лінзах. Так, що ще? Ще у мене є фрукти, апельсини, ківі. Тому що зараз я працюю на кухні. Це не мій офіс, не мій кабінет. Це кухня. І ще тут у мене є рослини. Це рослини або домашні квіти. Я дуже люблю, коли у мене є рослини. Вони дуже гарні. Так, ну що? Я думаю, що це все. Я розказала вам, що я маю на моєму столі.
А що ви маєте на вашому столі? Напишіть в коментарях. В моєму офісі, на моєму столі я маю. І що саме ви маєте? Guys, thank you for watching. Дякую за перегляд. I hope this video was useful for you. Please make the task. Write in the comments what you have in your office on your desk. Describe it. And please don't forget to give me a thumb up, поставити вподобайку цьому відео and to share it with your friends. Thank you for watching. See you soon.